11 листопада відбувся конкурсний добір на зайняття вакантних посад керівників комунальних закладів загальної і середньої освіти Нововолинської міської ради. На посаду директорів 3 закладів освіти Нововолинської громади подали документи по одній особі. Зокрема, стати директором Нововолинського ліцею номер 3 претендує Руга Наталія Анатоліївна. Новим керівником ліцею номер 8 може стати Янюк Олег Миколайович, а очолити ліцей номер 9, що у селищі Благодатному, хоче Бакуш Василь Вікторович. У конкурсантів перевірили знання в галузі законодавства про освіту. Також вони виконували ситуаційні завдання, презентували перспективні плани розвитку навчальних закладів, відповідали на запитання членів конкурсної комісії. На порядок нашої комісії виноситься 4 питання. Перше – про проведення перевірки на знання законодавства України у сфері загальної середньої освіти, зокрема Законів України про освіту і про повну загальну середню освіту, що буде здійснюватися шляхом письмового тестування наших претендентів. Друге питання – про перевірку професійних компетентностей шляхом письмового виконання ситуаційного завдання. Третє питання порядку денного – це про проведення публічної та відкритої презентації державною мовою перспективного плану розвитку закладів загальної середньої освіти, а також надання відповідей на запитання членів конкурсної комісії в межах змісту конкурсного випробування. І четверте питання – про підсумки проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників директорів комунальних закладів загальної середньої освіти комунальної форми Нововолинської міської ради. За результатами конкурсу комісія рекомендуватиме управлінню освіти призначити переможців добору, уклавши із ними контракти строком на 6 років або на 2 роки для особи, яка призначається на посаду керівника закладу загальної середньої освіти вперше із дотриманням вимог законодавства України про працю. До слова, виконавчим комітетом повторно оголошено конкурс на посаду директора ліцею номер 1. Прийом документів від кандидатів триватиме до 27 листопада. Нагадаємо, попередній директор першого ліцею Сергій Мороз зайняв посаду начальника управління освіти.